На Донеччині судили лікаря, який забув в животі пацієнта медичний затискач. Понад 5 років жив із хірургічним інструментом всередині 82-річний Олексій Савастьянов. Знайшли та видали інструмент медики іншого шпиталю. Із цим речовим доказом пенсіонер пішов до суду. Як Феміда покарала лікаря, розкаже Світлана Фечун. 82-річного Олексія Савостьянова прийшли підтримати у суді дочка та син. Їхній батько 5 років носив у животі медичний затискач. За цей час отримав безліч діагнозів. Да, це післяопераційна грижа, говорять. Я говорю, ну так це ж не айсберг в океані, ходять туди-сюди. Я чув, говорю, що грижа повинна в одному місці тільки бути. Ну, виписали мені еспумізана. Пенсіонер розповідає, що після операції з видалення апендикса почалися болі в животі. Медики лікували його від панкреатиту та холециститу. Навіть видалили аденому. Хірург, який видаляв апендицит, урешті поставив приголомшливий діагноз – рак. Але під час обстеження пухлини не знайшли. Натомість виявили 15-сантиметровий медичний затискач. Інструмент і став речовим доказом у суді. Справу пацієнт проти хірурга судді розглядали 9 місяців. Сьогодні лікарю, який забув у животі пацієнта затискач, оголосили вирок. Діагноз йому був встановлений вірно. Медична допомога надана в повному обсязі для даного лікування закладу. Не призвело до тяжких наслідків, не було порушень діючих інструкцій при лікуванні. Та призначено йому покарання у вигляді позбавлення права обіймати посади, пов'язані з лікарською діяльністю, сроком на 4 роки. Лікар, що під час судового засідання відвертався від камер, вийшов із зали через чорний вихід, але ТСН вдалося його наздогнати. То есть, если бы действительно медсестра просто пересчитала эти зажимы, хотя бы после операции, я говорил судье, мне бы понадобилось 15 минут без наркоза достать его. Это сложная операция была, да. За то, что я ему спас жизнь, я же ему сказал, я не знаю, зачем он хотел меня уничтожить. Хірург подаватиме апеляцію. Родичі потерпілого вироком задоволені, але теж збираються йти до суду. Ми будемо подавати гражданский иск на возмещение морального и материального ущерба. Потому что на лечение дедушки ушли деньги, на реабілітацію ушли деньги, ну і за його мучення. За 5 років поневірянь пацієнта з хірургічним інструментом у животі медик піднявся службовими сходами до посади головного лікаря районної медсанслужби. Але тепер із медициною доведеться тимчасово розпрощатися. Рішення суду не дозволить лікареві також керувати цим приватним діагностичним центром. Адже на 4 роки дії вироку його позбавлять медичної ліцензії взагалі. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, ТСН 1+1. Знову без рішення щодо України. На зустрічі міністрів закордонних справ 28 членів Євросоюзу учасники так і не домовилися підписувати чи не